Національної поліції пані Хатія видала такий наказ 920, який прописує наступне, що оцінювати роботу поліції за результатами поліцейської роботи, це типа не можна. Не типа, а забороняється. Давайте добре. Як нашу роботу будемо оцінювати? Яким чином? Яким чином нашу роботу оцінювати? Скажіть, будь ласка, там 30 розбоїв скоєно, 5 розкрито. Це погано чи хорошо? Яка довіра громадян буде? Дайте мені відповідь, будь ласка. Я говорю реальні речі, запитую вас. Певні громадяни, які займаються злочинами, тривалими злочинами, пов'язані з наркозлочинністю. Елементарно беремо. 309. Тут бігають, закладки роблять. В народі їх коньми називають. І цим громадянам бариги, наркобариги, які вбивають наших громадян, які вбивають майбутнє нашої України, які вбивають людей, наркобариги. Дають ці наркотики, за бартери дають, за гроші дають, для того, щоб хвора людина, чи це студент, чи це людина, яка вже стоїть на обліках, ну і потребує достатньо великої кількості дозів, цих наркотиків, тому що вона не може. Це хвора людина, це хвора людина, це... її ніхто в державі не лікує. Ніхто її в державі не лікує. Офіційно у нас більше 10 тисяч стоїть, замісна терапія може обслуговувати до 800 чоловік. До 800 всього-навсього. Все, остальні всі, де брати, куди йти, до кого звертатись? До благодетеля наркобариги. І ви цьому сприяєте? У мене таке складається враження. Якщо ви цьому сприяєте, значить і я цьому сприяю. Так я керівник цього підрозділу, нашого підрозділу, нашої області поліції. І ми відповідаємо, ви відповідаєте за Мілітопольський район, а я відповідаю за нашу всю область, Запорізьку область. Шановні друзі, і куди йде наркоман, повертаючи цього? До благодетеля. Хто такий благодетель? Наркобарига. Наркобарига. Мало того, що це наркобарига, він сам обогащається, він ще обогащає, шановні мої друзі і колеги. Тих представників організованої злочинної групи смотрящих, глядящих, підкручених як свинячі хвости. Які в свій час десь там їх хтось там виростив, допомагали, можливо, правоохоронці приймали активну участь в цьому, щоб десь хтось став на ноги. А в деяких випадках і зараз підтримують, в тому числі тут по Мілітополю деяких. Дуже р'яних. Хто буде боротися? Звичайно, є підрозділи, які зобов'язані цим займатися. В першу чергу це поліція. Тому що на сьогоднішній день поліція найчисельніший правоохоронний загін. Загін правоохоронців, шановні друзі. Незалежно, де хто працює. Хто працює начальником главка, має звання відповідне. Хто працює поліцейським, можливо, рядовий поки що, подальшому буде і лейтенант, тобто офіцер, і старший офіцером буде, було б бажання. Саме головне, планку для себе необхідно піднімати, кожен з вас. А як планку піднімати? 35 на 5. 35, я маю на увазі, скоєно, 5 розкидок. Куди? Статистика це чи не статистика? Скажіть мені, будь ласка, куди їдіть? Куди діть ці 30 розбійних нападів? В яку сторону засунути? Скажіть, будь ласка, от всі отут мої колеги, я до вас звертаюсь. Це погано чи гарно? А було б краще, якби 35 скоєно, і всі 35 розкрито було. Чи як мінімум 25, чи 20, в крайньому випадку, чи 30. Це б краще було?